Мені здається, в такий мінімальний, знімальний період ми настільки швидко звикли один до одного і зрозуміли один одного, що окрім підтримки, ну там не можна ще щось. Круто, робити. Ми будемо сьогодні дивитися вже хто, ввечері. Ну, от вони хто, качаються науковими та історіями України. Хто найрозумніший з них двох? Хто більше обізнаний? Обидва. Да, обидва. Шарять? Дуже шарять. Молодці, так. Давайте будемо сьогодні робити. Розумієте, насправді головне не те, щоб ти прийшов і був такий вже шарящий, а щоб ти вийшов з цього шоу і такий, вау, а я про це не знав. І так хотів знав, дізнатися. Так, я хотів дізнатися. І люди, наші гості, саме так і виходили. Дякуємо, не знали, вау, дуже цікаво. І це такий дуже важливий момент цього шоу.